Виконавчий комітет Мукачівської міської ради здійснює тиск на громадян, на малий та середній бізнес міста шляхом нарахування їм збитків за, на їхню думку, незаконне користування чи невикористання земельних ділянок, на яких розташована нерухомість. Їм дали термін сплати до 20 листопада. Про це нам розповіли підприємці. 25 жовтня отримую документи з місцевої ради на договір добровільні внески. І нарахували за свою прогавину, те, що би мали робити землеспорядники, свою роботу, переклали її на мене і нарахували мені за попередні роки певну суму коштів на оплату. Біля 300 тисяч гривень. Але нонсенс в чому, що я не використовувала ці підготовчі документи для здачі на оренду землі. Але ці документи, ви знаєте, проходять певні процедури. 15 днів в одному органі, 35 днів в Києві на розгляді. І ось-ось повинні ці документи вже прийти. Пані Оксана каже, досі немає договору оренди, попри те, що це питання намагається вирішити роками. По сьогоднішній день ані не було жодної пропозиції щодо взяття в оренду цієї даної ділянки. І тому, за що нарахували такі кошти, для мене дуже дивно. І що за претензії, такі сплати, нарахування, це просто я в шоці була. Це противозаконне рішення, і я буду подавати до суду. Пані Оксана каже, замість договору добровільного пожертвування, їй, як підприємцю, мало надати договір оренди. Ми є виробники, ми платимо податки, немалі податки. У нас працює серйозний штат працівників, все є по проїзді сім'ї. І дорога тримати, не щоб тримувати виробника, а ще його в яму вкидати, ну це куди не годиться. Це наше ім'я по Україні. Ми експортуємо за кордон, нас знають. І тут таке взяти нам, бахнути на голову, заплатіть, будь ласка, 300 тисяч. Приємець Іван Ленділ добре знає, що таке, коли бізнесу не дають розвиватися. Утім, він через суд домігся справедливості. Окрім утисків, за 5 місяців біганини по судах вирішувати мої питання, я більше нічого не міг займатися бізнесом фактично. Я був паралізований 5 місяців. Звісно, це від цього страдаю не лише я, і взагалі це мікроклімат нашого міста. Каже, за такого ставлення підприємцям, які наповнюють бюджет, не дають працювати. Ми з екранів телебачення дивимося, спостерігаємо за такою ситуацією, що наш президент, прем'єр-міністр, всі депутати запрошують до співпраці з бізнесом, а наша влада на місці, я окрім утисків, більше нічого не бачу. Наводить інші приклади, коли бізнесу розвиватися просто не дають. Людина хоче відкрити магазин і вже рік не може його відкрити. Вона подала всі документи належним чином. Їй приходить запрошення, щоб прийдіть на якусь комісію, де потім кулуарно вирішується питання, а чи потрібний той бізнес. Вона не може відкрити магазин через якийсь бюрократичний просто перепон. А цей перепон создав, хто його нам створив? Це влада, місцева влада, це не прем'єр-міністр, це не президент. Вони наоборот закликають з екранів телебачення, що треба бізнес, треба йому кращі умови, побільше інвесторів. А тут виходить, що місцевій владі нашій не потрібно. Яким чином може влада заважати бізнесу? Це створенням своїх рішень, створенням незрозумілих для бізнеса муніципальних утворень, таких як муніципальна поліція, з незрозумілими повноваженнями. Під прицілом обурюються підприємці будь-хто, хто не близький до чиновників. Це може бути як і власник неприватизованої земельної ділянки під житловим будинком, так і юридична особа. Власник об'єкту комерційного призначення на вибір комісії при виконавчому комітеті. При цьому для підприємців незрозуміло, за яким принципом відбираються особи, яким виконавчий комітет нараховує збитки. Кажуть, що посадові особи намагаються ледь не вибити кошти за землю за попередні роки. При цьому нарахування можуть зробити навіть за період, коли ділянкою користувався попередній власник. Ще цікавіша ситуація виходить із підприємствами, коли збитки нараховують навіть за період, коли ділянка перебуває в оренді, кошти за яку ви справно сплатили. Я згідна платити, коли я винна, але я люблю справедливість. Де ж ви були 5 років? Де були ваші попередники? Ви що, не знали за цю землю? Само цинічно звучить добровільне пожертвування. Часто підприємцям листи про дату та час розгляду комісією акту про збитки приходять вже після такого розгляду. При цьому проект рішення виконкому, яким затверджують збитки, не завжди оприлюднюється, а лише ухвалене рішення. Зараз підприємцям почали нараховувати недоотримані кошти від оренди землі. Раніше підприємці просто не мали підстав на основі чого сплачувати ці кошти, тому що не мали відповідних документів.
Згідно правового механізму, має бути витримана чітка процедура та обов'язкові умови, щоб такі дії місцевої влади могли називатися правомірними. Працівники міської конкому повинні розуміти одну просту річ. Перед тим, як надсилати ці документи щодо притягнення цих підприємців до суду щодо несплати, в першу чергу треба юридично підготувати всі матеріали, завчасно попередити цих підприємців, цих фізичних осіб, після того отримати відповідь, і в разі негативної відповіді можна звертатися до суду. На жаль, цього немає. В іншому випадку такі дії можуть бути оскаржені у судовому порядку. Загальний механізм наступний. Земельна ділянка, в період, за який здійснюється нарахування збитків, повинна бути сформована, тобто внесена в Державний земельний кадастр, та право власності на неї має бути зареєстровано за Мукачівською міською радою. Перша власник земельної ділянки, а саме міська рада, повинна була звертатися до користувача землі з вимогою про укладання договору оренди або сплати збитків, але саме в ті періоди, за які зараз проводить нарахування збитків. При цьому повинно бути документальне підтвердження такого звернення. Друге, якщо проводиться нарахування збитків, повинні повідомити про час та місце засідання комісії не пізніше, ніж за 3 дні до розгляду. При цьому повинно бути документальне підтвердження отримання повідомлення. Третє. У акті про збитки повинен бути здійснений чіткий розрахунок з указанням всіх сум та періодів, за які нараховані збитки. Четверте. Проект рішення виконкому про затвердження акту про збитки повинен бути оприлюднений не пізніше, ніж за 20 днів до дати розгляду. Наразі ж міські чиновники діють абсолютно протилежно до встановлених норм, просто вибиваючи з підприємців суми, погрожуючи їм позовами та оприлюднюючи рішення, про які підприємці навіть не здогадували. А ті суми, які всіма правдами і неправдами намагаються витиснути з підприємців, просто не можна порівнювати із тими десятками мільйонів, які місто втрачає. Один із прикладів. Своїм рішенням Мукачівський театр влада міста з обласного перетворила на комунальний. Тож міська скарбниця вже втратила лише на фінансуванні колись обласного, а зараз комунального Мукачівського театру близько 25 мільйонів. Таку суму виділяють з області для ремонту обласного театру, який переїхав до Хуста. За 9 місяців поточного року робота театру мукачівцям обійшлася у 8 мільйонів, тобто кожен із жителів міста зі своїх кишень заплатив за функціонування закладу. Раніше театр у Мукачеві утримувався коштом області. Цікаво, що змінилося з того часу? Чи стали кращими вистави, чи збільшилась його відвідуваність? Сказати, щоб краще там стало, чи кращі костюми, не видно, що там такі прямо щось там дійсно стало, якісь зміни такі великі. А кошти, які могли піти на покращення доріг, дахів багатоповерхівок, облаштування дитячих майданчиків, парків чи інших вкрай необхідних для жителів Мукачева потреб, зараз ідуть на інші цілі. На території Мукачева багато бюджетних установ обласного рівня. До прикладу, обласна дитяча лікарня. У місті досі не ухвалена жодна програма на підтримку обласної дитячої лікарні, попри те, що діти жителів Мукачева обслуговуються та лікуються саме там, оскільки місто не має своєї дитячої лікарні чи поліклініки. Жодного разу протягом останніх років місто не пішло на зустріч лікувальному закладу, аби підтримати бодай в певних програмах. Тим часом незайвим буде нагадати, що час від часу на сесіях Мукачівської міської ради виділяють мільйони на підтримку силовиків, поліції, СБУ, муніципальну поліцію. Очевидно, це для чиновників має більший пріоритет. Цілком імовірно, що прогнозованою є ситуація, коли податки з обласних установ після узгодження всіх процедур ітимуть до області. Принаймні, про це поки неофіційно заявляють працівники обласних структур, що знаходяться на території міста. Немалі кошти надходять до міського бюджету, а саме це 60% із фонду заробітної плати надходить у міський бюджет. На жаль, наша влада сьогодні турбується не соціальними питаннями. Це можна підтвердити тим, що наші діти, діти наших мешканців Мукачівського району, Мукачева, лікуються в першу чергу у обласній лікарні. І ми би в першу чергу мали би прийняти якісь програми щодо взаємодії. Згідно з інформацією, яку отримали журналісти М-студіо, за 9 місяців поточного року лише від сплати податків на доходи фізичних осіб лише з обласної дитячої лікарні до міського бюджету надійшло близько 9 мільйонів гривень. Ці кошти фактично виділені з області, при тому, що міська влада на співпрацю з дитячою лікарнею не йде. Кошти, які передбачені в обласному бюджеті для оплати праці цих працівників, надходять у міську нашу казну. Ну, до прикладу, є такі підприємства або організації, як наш університет,
Є організації такі ж залізна, всі підприємства «Укрзалізниці», є підприємства, організації або банківські структури «Ощадбанку» і так далі, і так далі. Ще один приклад, коли чиновники Мукачева використовують кошти платників податків міста вкрай нераціонально, натомість тиснуть на малий і середній бізнес. Наразі в місті створено близько 15 комунальних підприємств. На їхнє утримання та життєдіяльність на цей рік лише виділено 20 мільйонів. Отримані від них прибутки – близько 700 тисяч. 15 комунальних підприємств за свої фінансові результати за 9 місяців сплатили до бюджету понад 700 тисяч, коли на їх утримання через програми на рік передбачено не менше, як 20 мільйонів. Ви можете самі зрозуміти, які це суми. І програми на підтримку комунальних підприємств – це фактично гроші, які не відробляються цими розрахунковими інституціями. Що взяти маршрутні перевезення? Куча недоліків. Що взяти муніципальну поліцію чи міліцію? Куча недоліків. Що взяти створення Мукачев проєкт? Тож я бачу, що 12 чоловік там працює. Само собою, необхідно створювати грандіозні проєкти, куди, значить, будуть списані величезні кошти, і це наші кошти, кошти платників податків. Інше питання, коли місто рішенням чиновників фактично могло втратити 20 мільйонів і тільки через рішення правоохоронців на минулій сесії його скасували. Нагадаємо, Мукачівська прокуратура під час моніторингу рішень Мукачівської міської ради встановила, що 12 червня 2017 року виконавчий комітет Мукачівської міської ради прийняв рішення про звільнення заводу «Флекстронікс ТЗОВ» від сплати пайової участі на розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста Мукачево. У зв'язку із будівництвом виробничо-складської будівлі з адміністративними приміщення площею понад 5,5 тисяч метрів квадратних. Згодом Мукачівська міська рада своїм рішенням від 16 червня 2017-го затвердила рішення на сесії. У прокуратурі з'ясували, за попередніми підрахунками, внаслідок прийняття вказаних рішень до місцевого бюджету міста Мукачево не надійшло щонайменше 20 мільйонів гривень, які безпосередньо призначаються на розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста. Нагадаємо, до цієї сфери належить утримання та ремонт мостів, доріг та комунікацій. Будь-який чиновник, маючи елементарну освіту, навіть кілька класів церковно-приходської школи, ухвалив би правильні рішення. Так не на камеру, кажуть мукачевці, втім, мають і що додати. Ми зацікавлені, щоб у нас були сучасні дороги, тротуари, озеленення. Погано, звісно, що ж тут хорошого. Ну, що куди встрімати? На благоустройство міста, дороги поремонтувати. Бідним верствам населення щось помогти, то за межою бідності. Можна було кудись кошти краще використати. Я би їх внесла, наприклад, в дитячі сади, або ж в інтернати в Йойомагіл. Це дуже багато, це дуже багато. Звісно, тільки би використала на це сам. Помочь багато дітки такі сім'ї, які мають больних дітей. Я вважаю першим ділом, що потрібно це задовольнити нагальні потреби. Ну, які нагальні? Це вода чиста, да, і каналізація. Ми знаємо, що є райони в Мукачеві, які до сих пір не мають каналізації. Це 21 століття. Я вважаю, що нерозумно, дуже нерозумно. У нас є багато проєктів, які потрібно втілювати в конче, бо це необхідні речі. Майданчики, звісно, площадки, щоб дітки могли чим-то займатися. Спорт, спортивні площадки можна було зробити. Без воровства. Вот. Ворують. Вы знаете, вы сказали, у меня же вот так вот, я, правда, недавно жил в городе, у меня аж руки затряслись. Куда их только нельзя направить. Ну вот, например, вот в Фейсбуке было опубликовано, что мэр Измаила, там, где городской бюджет на 300 миллионов меньше, чем Мукачево, свой город за те же два года облагородил так, что Мукачево и не снилось. Вот давайте возьмем, например, потраченные миллионы на закупку автобусов. Вы знаете, как бы сказать, приличных слов не находится, но я думаю, неразумные. Співпраця, на мій погляд, бізнесу і влади заключається в тому, що влада не заважала, по крайній мірі, не заважала працювати дрібному бізнесу. Дрібному. Я так думаю, що середнього бізнесу у нас в Мукачеві
зовсім маленька осталась, дрібному бізнесу, щоб не заважав, не заважала влада. Це основне. Вони фактично нас чують, бачать, але не хочуть нічого робити, тому що їм це на руку. Тож і виходить парадоксальна ситуація. Міські чиновники, забувши про закон, намагаються забрати кошти з кишень тих, хто добросовісно наповнює міську скарбницю, тим часом бездумно витрачаючи мільйони платників податків на незрозумілі покращення. А щодо горизвісного рішення виконкому, згідно із яким лише певним підприємцям нараховують сотні тисяч виплат до міського бюджету, то його виконуватимуть наступні особи. Цитую. Доручити управління комунальної власності та архітектури Лавренко Олександр Олександрович, ВО начальника управління, спільно із юридичним відділом Гаранко Віталія Михайлівна, начальник відділу, підготувати та направити боржнику витяг із рішення та два екземпляри договору про добровільне відшкодування збитків. Доручити фінансовому управлінню ТОБа Мар'яна Васильівна, начальник фінансового управління, забезпечити контроль за надходженням від боржника коштів до міського бюджету. Виконання покладено на заступника міського голови Едуарда Барчія. Рішення підписав міський голова Андрій Балога. Власне, до складу виконкому входять 14 чоловік, із яких 10 – міські чиновники, заступники міського голови та начальники відділів та управлінь. Серед них Едуард Барчій – заступник міського голови, Олександр Галай – заступник міського голови, керуючий справами, Віталія Гарабко – начальник юридичного відділу, Наталія Зотова – начальник управління праці та соціального захисту населення, Іван Івановчик – начальник відділу архітектури та містобудування управління комунальної власності та архітектури, Катерина Кришинець-Ндялошій – начальник управління освіти, Любов Мандзич – начальник управління охорони здоров'я, Іван Маняк – секретар міської ради, Ростислав Федів – перший заступник міського голови, очолює виконавчий комітет, міський голова Андрій Балога.